150 людей, причетних до катастрофи MH17, встановила Служба безпеки України. Це безпрецедентне за масштабами розслідування для українських правоохоронців. Встановлено також точний маршрут пересування установки БУК, з якої, власне, було збито Боїнг MH17. Як повідомив заступник начальника головного слідчого управління СБУ Віталій Маяков, вдалося затримати водія автотягача, який перевозив цей зенітно-ракетний комплекс. Зараз він відбуває покарання за ґратами. Українська сторона вже почала передавати матеріали слідства до суду Нідерландів, який розглядатиме справу перших 4 підозрюваних у причетності до збиття пасажирського літака. Підслідність є українська, але судочинство буде відбуватись за голландськими законами, за голландським законодавством в суді під Амстердамом. Але те, що є ці 4 підозрювані, це не означає, що їх всього 4. Ми сподіваємося, що слідство зможе показати і більше людей, які причетні до цього злочину, тих і насправді тих, хто натискав на кнопку.